В ефірі новини. Я вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. Чим жила Тернопільщина сьогодні і цими вихідними, розкажуть журналісти ТТБ. На початку коротко про головне. З 1 жовтня збільшили допомогу при народженні дитини та мінімальну пенсію. Делегація Сербської Республіки відвідала Тернопільщину. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. З цієї нагоди до співвітчизників звернувся президент України Віктор Янукович. Стало доброю традицією щороку в цей день вшановувати людей старшого покоління, зазначив глава держави. Тих, хто своєю багаторічною наполегливою працею та ратними подвигами закладав фундамент сучасної України. Закликаю усіх бути чуйними до літніх людей, що живуть поруч із нами, оточити їх теплом та увагою. Висловлюю щиру повагу і глибоку вдячність ветеранам за самовідданість та жертовність. Добра і затишку вам та вашим родинам. Міцного здоров'я, довгих і щасливих років життя. Це було привітання глави держави Віктора Януковича з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана. До дня усиновлення. Чиновники готують реформи по профілактиці соціального сирітства в Україні до 2020 року. Це дасть змогу дітям-сиротам виховуватися у безпечному сімейному середовищі і по-новому сприймати дитячі будинки. Деталі у сюжеті. Сиротинці не виправдали себе, і найкращою альтернативою для дітей є прийомна сім'я. Пошук нових родин, каже уповноважений з прав людини Юрій Павленко. Зараз головне завдання національної стратегії профілактики соціального сирітства. В Украине сегодня приемная семья, детский дом семейного типа, другие формы семейного воспитания детей-сирот, лишенных родительской опеки, являются уже не альтернативными, а основными. И у нас изменена, в частности, система финансирования, когда деньги, выделяемые на ребенка из государственного бюджета, на ребенка-сироту, владельцем этих денег является не учреждение или не семья, в которой он воспитывается, а владельцем этих денег является непосредственно ребенок. Так называемая программа «Деньги ходят за ребенком». У России до позбавления батьківських прав ставляться більш радикально. Намагаються до останнього не розлучати дітей з батьками. У Вірменії зазвичай сироту віддають родичам. В цих цілях пропонується скорочувати практику лишення батьківських прав. І у нас за останні роки така практика, к щастю, скорочується по сравненню з предыдущим роком на 9%. В сім'ї оказується допомога в ремонті приміщення, в рішенні інших матеріальних проблем, в тому числі житлових. В Арменії існує підхід, в плане расширенной семьи, то есть ребенок, если он остается вне непосредственной опеки своих родителей, без этой опеки, он часто переводится в семью родственников. Понад 80% українських сиріт мають батьків. Щоб побороти проблему, каже Юрій Павленко, розширили соціальні служби. Найняли додаткових фахівців, вони мають допомогти горе-батькам зрозуміти, що ті потрібні своїм дітям. В социальных инициативах президента, вот, которые сейчас реализовываются, дополнительно в центры социальных служб семьи, детей и молодежи введено 12 тысяч социальных работников, одна из задач которых – это не допустить, скажем так, профилактика социального сиротства, оказание помощи семье, помощи родителям в выполнении своих родительских обязанностей. Когда мама после работы с социальным работником меняет свое решение, первое решение об отказе о ребенке. Вся задача – это не допустить осиротения ребенка. И в случае, если ребенок таки стал сиротой, то сделать все возможное, чтобы очень быстро, как это предполагает закон, ребенок получил папу и маму. За 5 років всі діти-сироти мають отримати родину. Реалізація цього проекту допоможе створити малечі сприятливі умови для повноцінного формування особистості та дасть шанс зростати в любові та злагоді. На Тернопільщині перебуває народний депутат України Володимир Олійник. Він зустрівся з працівниками підприємства «Ватра», медичним персоналом обласної клінічної лікарні та викладачами Тернопільського національного технічного університету. Більше про це йтиметься у наступному випуску «Вістей ТТБ».
З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку відзначили активних пенсіонерів обласного центру. Далі у сюжеті. День людей похилого віку відзначають в Україні з 1991 року. Це ідея Генеральної асамблеї ООН. Передбачає свято привернення уваги до проблем літніх людей. У Тернополі з нагоди свята активним пенсіонерам презентували соціальні картки на знижки в аптеках. Починаємо презентацію соціальної картки. Це є перший початок, який має перерости в соціальну картку тернополянина. Ми говоримо про те, що сьогодні однією з комерційних структур підтримана ініціатива міської ради, а саме це мережа аптек «Борис», це більше 40 аптек по місту Тернополю, які, власне, за свій кошт надрукували цю соціальну картку, яка дає право придбавати аптеки, в аптеці ліки з знижкою 12%. Поки що виготовили 200 соціальних карток. Через кілька місяців ними користуватиметься понад 6 тисяч малозабезпечених краян. Ми вже співпрацюємо в проєкті «Соціальна аптека», де на території Тернополя є 4 соціальних аптеки, де хороші ціни, там не діють знижки, там є ціна, соціальна ціна для всіх. В даному випадку постало питання, що до них не завжди зручно добиратися мешканцям міста, тому виникла така думка про те, що можна зробити вже для незахищених верств населення таку програму. Соціальна картка також означатиме знижки в окремих магазинах і громадському транспорті. Я сподіваюся, що повинна щось допомогти. Раз люди таке зробили таку справу, значить вони щось думали, і вони так просто не повинні так зробити, щоб тільки так дати. Але ж це вже залежить від тих аптек, в які ми будемо звертатися, бо можливо таке бути, що в аптеках вони можуть сказати, а у нас такого лікарства нема, а у нас нема таких таблеток, так що тут ще гарантовано не можна нічого сказати. Влада обласного центру пропонує підприємцям долучитися до соціальної підтримки малозабезпечених пенсіонерів. З нагоди Дня ветерана тернополян вітає Рада Тернопільського обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Голова ради Андрій Клим бажає ветеранам, пенсіонерам та людям похилого віку душевного, фізичного довголіття, радості від життя, земних і духовних благ. Нині ми нагадуємо про себе владі і мовимо «Любім Україну», зазначається у вітальній листівці. Три дні на Тернопільщині перебувала делегація з Республіки Сербія. У рамках візиту представники української громади взяли участь в акції «Слідами наших предків», що відбулася у Борщові. Спілкувалася з ними моя колега Ірина Демчук. Надія Мороз вдруге відвідає Україну. Каже, що це для неї велика радість торкнутися з землі, якою ступали її батьки. Мама жила в Малій Луці, нині Гусятинського району. Дід із Коробця Бережанського району. Мені дуже ще тут подобало, дуже прекрасно, то, що ми були, перебували у вас, і я дуже задоволена. Дуже гарно, що нас приймали, дуже ми мило, що він перший раз тут на Україні. Навіть як, хотіли ми і більше, може приїхати коли, але не моглося. Файно нам, і не знаємо, що каже, утиски багато маємо, і дуже гарно, дуже гарно нам тут. Всі нас гарно приймали, аж ми плакали, кілька ми були з вами, і ще трохи де було б нам ще, але добре, достатньо. Акція «Слідами наших предків» спрямована на створення необхідних умов для збереження розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності українських національних меншин у державах їхнього проживання, налагодження успішної співпраці українського суспільства із закордонними українцями в різних інтелектуальних і духовних сферах життя, що до захисту національних, інтелектуальних, духовних цінностей в Україні і за кордоном. Мали бажання відвідати Тернопільщину. Здебільшого всі українці, які виїхали на Балкани, це є виходці з Франківської, Тернопільської, Львівської області. І лева частина українців, які проживають, це з Тернопільської області. Ми старалися показати їм таку нашу ізюминку і в рамках того, що можна показати. Тому що дійсно, каже Володимир Павлович, є багато осіпалиш, є в нас в районі. І в промисловому напрямку у нас є 7 підприємств протужних. Аграрний сектор економіки у нас розвинутий, непогано, скажімо так.
і багато ще інших речей є. Нині у Сербії проживає більше 5 тисяч українців, говорить Йосиф Сапун, голова Національної ради української національної меншини, предок якого жив у Кам'янках під Волочиського району. За його словами, українці, які проживають у Сербії, визнають Україну своєю другою батьківщиною. Просвітницьку роботу ведуть 50 осередків українців, 6 культурних товариств. Найбільший і найперший осередок українців об'єднує 1400 чоловік. Українці Сербії мають свій пісенно-танцювальний фестиваль «Калина», у якому з України брали участь представники Львівської і Тернопільської областей. У Сербії 11 початкових шкіл з вивченням української мови, звичаїв, де навчається 140 дітей. Українська громада Сербії видає щомісяця газету «Рідне слово». Діти мають журнал «Соловейко». У місті Новий Сад є українська бібліотека, яка за 5 років назбирала 1000 українських книг. Наша делегація сформувалася, ми та як Національна рада, зробили угоду з Тернопільською адміністрацією, да цього року відбудеться екскурсія слідами наших предків. То зроблено безкоштовно для наших громадян, тільки ми заплатили дорогу. У тих 5 осередків автономного краю ми маємо 12 шкіл, де діти початкової школи, значить від 1 до 8 класи, мають можливість навчати факультативно українську мову 2 уроки на тиждень. Маємо наші підручники з зошитами, які писані по програмі, бо ми не годні вчити у Сербії з книжок і зошитів України. Раніше могло, але тепер вже ні. З 1 жовтня збільшили допомогу при народженні дитини. Зміни передбачені державним бюджетом. Який порядок отримання коштів – дивіться далі. Одноразова допомога при народженні першої дитини становить майже 28 тисяч гривень, другої дитини – понад 55 тисяч гривень. Зростання виплат залежить від змін прожиткового мінімуму. З 1 жовтня його підвищили на кілька десятків гривень, і він становить 1118 гривень. Допомогу при народженні дитини мають право отримувати батьки незалежно від матеріального забезпечення. Відразу можна отримати майже 9 тисяч гривень. Решту коштів виплачуватимуть частинами. При народженні першої дитини становитиме 27 тисяч 900 гривень, при народженні другої дитини 55 тисяч 800, при народженні третьої кожної наступної дитини 1111 гривень 800. І перша виплата для всіх цих при народженні першої і другої дитини становитиме 9300 гривень. І відповідно перша сума виплачується протягом 24 місяців, друга протягом 48 місяців і при народженні третьої дитини протягом 72 місяців. До слова, з 1 жовтня зростає прожитковий мінімум. Він буде становити 1118 гривень. Також зросла і мінімальна пенсія на 12 гривень. Зростання прожиткового мінімуму впливає на розмір державних виплат. До них належить одноразова допомога при народженні дитини, виплати інвалідам, пенсії. Розмір цих виплат зростає щоразу після збільшення прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум, оскільки він росте, то він різний для людей працездатного віку і для людей непрацездатного віку. Тобто прожитковий мінімум для людей працездатного віку становитиме 1118 гривень, а для людей непрацездатного віку 856 гривень, а становить 844. Відповідно, мінімальна пенсія становила 844 гривні, становитиме 856 гривень. У парламенті зареєстрували законопроект про збільшення прожиткового мінімуму для окремих соціальних і демографічних груп, а також розміру мінімальної заробітної плати. Експерти зауважують, що розмір прожиткового мінімуму не може забезпечити основних потреб людини. Всі державні соціальні допомоги зростають з 1 липня, особливо вони зростають, державна соціальна допомога по догляду за психічно хворими інвалідами першої і другої групи. І з 1 жовтня вона становитиме 1118 гривень. А до цього часу вона становила 1102 гривні, з 1 червня вона піднялась до 1102 гривні, а до 1 червня вона становила 1110 гривень 20 копійок. Тобто це у 10 разів більше. І зараз з зростанням прожиткового мінімуму для працездатних осіб зростає і цей розмір державної соціальної допомоги. Відповідно до закону про державний бюджет, прожитковий мінімум упродовж 2012 року зростає 5 разів. З 1 грудня він буде становити 1134 гривні. Понад 2000 працівників освіти взяли участь у паломництві до Марійського духовного центру «Зарваниця». Подробиці у сюжеті.
Професійна проща освітян до Зарваниці – традиція, адже проводять її уже втретє. Це вже традиційно третій рік підряд відбувається освітянська проща в вересні місяці, де освітяни області з'їжджаються у прекрасну Зарваницю, у святий духовний центр, де десь моляться, просять Матірки Божої захисту, підтримки у своїй нелегкій роботі. Після божественної літургії відзначили кращих учителів основ християнської етики та керівників музичних колективів духовної пісні. Начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Іван Запорожан зазначив, що нагороди не випадково вручили у Зарваниці, адже саме вчителі християнської етики знайомлять дітей із наукою про Бога. Як не тут, дійсно віддати подяку і шану роботі вчителям, які безпосередньо навчають християнській етиці, проводять конкурси духовної пісні. Ми і так рішили, що подяка голови обласної державної адміністрації доречною буде для вручення саме в цьому святому місці. У рамках прощі посвятили воду, відбувся концерт духовної пісні. Освітяни мали можливість пройтися святими місцями Марійського духовного центру. Привітав освітян із професійним святом владика Василій Семенюк. Я щиро дякую голові Тернопільської обласної державної адміністрації Валентину Коптяну за організацію цієї прощі, начальнику управління науки і освіти Тернопільської обласної державної адміністрації пану Івану Запорожану, начальнику районного управління освіти, директорам шкіл, усім вчителям з професійним святом, Днем Учителя. Привітаємо оплесками всіх їх. Здоров'я, натхнення, гідно виховувати майбутнє покоління нашої України. І нехай Господь Бог всім вам дасть здоров'я, сили, кріпості на многі і благі літа. Учитель Олена Фарилюк на професійній прощі у Зарваниці вже не вперше та каже, що це урочисте дійство пам'ятатиме. Така гарна освітянська проща, я би сказала, була тільки цього року організована. Дуже мені подобається зібрані всі разом вчителі до спільної молитви, не тільки за свою родину, але за учнів, яких ми навчаємо в школі, за свої школи. Кожна праця, напевно, має бути нагороджена. Думаю, що це найбільша для мене нагорода, тому що саме в чудотворному місці я її отримала. Тішуся з того, що могла принести справді користь своїм учням, їхнім батькам. Ну і, напевно, в цілому, якщо так всіх вчителів християнської етики зібрати, напевно, ми приносимо і користь для церкви в цілому. Освітянська проща відбулася до Дня вчителя, який відзначають щорічно першої неділі жовтня. У Тернопільському храмі Матері Божої Неустанної Помочі у неділю освятили новий престол. Обряд та богослужіння провів владика Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський. Бачили дійство наші кореспонденти. І сьогоднішній день особливим є, тому що для церкви престіл є найголовнішим центром її. Престіл – те місце, де божественна літургія здійснюється, то є місце, де людина зустрічається з Богом, місце, на якому Господь відкриває свої дари для того, щоб людина сталася учасником діла спасіння. І посвячення нового престолу у церкві, і проскомедійника, і тетраподу, воно для церкви є посвяченням того самого істоти. Обряд освячення престолу називають омиванням. Дійство проходило у святилищі. Це найсвятіше місце у храмі. І ми сьогодні в той величний такий день посвячували престіл у цьому соборі. Його посвячення за східною церквою дуже величаво. Вмивається водою, потім змивається вином, потім змивається водою. То є такі варена спеціальна вода з квітучим запахом. І миється той престіл, омивається, і на тому престолі відбувається безкровна жертва, на тому престолі можна висвячувати священників, бо то є Боже велике благословення. Після богослужіння відбулося освячення води біля образу Матері Божої Неустанної Помочі. Владика Василій Семенюк, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський, звернувся із вітальним словом.
словом до прихожан храму. Він побажав усім здоров'я від освяченої водиці, а також привітав зі святом покрови Пресвятої Богородиці, яке відзначають 14 жовтня. Щиро раз вітаю, наступаючи великим українським святом і релігійним покрови. Нехай Матір Божа та велика наша заступниця, покровителька, обніме нас усіх під свій покров і провадить, береже і хоронить нас, бо вона є наша небесна мати. З нагоди Всесвітнього дня глухих у будинку культури Тернопільської обласної організації «УТОГ» відбулися урочини. Запросили на свято і нашу знімальну групу. Всесвітній день глухих відзначають щорічно в останню неділю вересня. За статистикою, на планеті порушеннями слуху страждає кожна дев'ята людина. В області людей з вадами слуху понад 1700. У Тернополі людей, які не чують, 400. Кожного року в останню неділю вересня ми проводимо Міжнародний день глухих. Це є по всьому світу і в кожній області, зокрема. Готуємося ми до цього заздалегідь. Учасники художньої самодіяльності, самі не чуючи, вивчають пісні в жестовому виконанні, відтворюють сценки із життя нечуючих, взагалі людей. І потім для своїх же нечуючих друзів вони виставляють концерт. Це дуже їм подобається, вони завжди раді цьому і з охотою приходять. Такі заклади є чи не у кожному районі. Люди з вадами слуху, які живуть у сільській місцевості, можуть звернутися туди за допомогою. Займаються інформаційно-роз'ясненою роботою серед нечуючих людей. Також видають нечуючим людям через владу продуктові набори. Зустрічі отут глухих організовуються. Також учасники художньої самодіяльності проводять тут концертні програми, репетиції в будинку культури. Святкові концерти та цікаві зібрання у товаристві глухих проводять часто. Тут відзначають і державні, і релігійні свята. Концерти часто тут організовують для молоді. Зараз більше молоді приходять, дуже цікаво. Сьогодні день міжнародний глухих, часто приходить сюди в будинок культури. Цікаво тут, приємно тут проводити свій вільний час. Під час святкування дорослі та діти танцювали, показували веселі вистави і виконували українські пісні. Ці люди чують серцем. Щорічно 30 вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. З нагоди свята обласна бібліотека для дітей влаштувала день сімейного читання – книгу в сім'ю, сім'ю в бібліотеку. До Всесвітнього дня бібліотек в обласній бібліотеці заходи проводили протягом тижня. Екскурсії, виставки, вікторини. День сімейного читання завершує святкування. Основна мета свята – це залучити дітей в бібліотеку, але якщо ми дитяча бібліотека, то дітей без батьків дуже складно залучити. Тому ми робимо акцент на тому, щоб у нас все-таки діти відвідували бібліотеку разом зі своїми батьками. Тому що виховання все-таки починається з сім'ї, і дитина вчиться читати спочатку вдома, потім в школі, але все відбувається за участі батьків. Такі заходи в обласній бібліотеці для дітей організовують постійно. Це сприяє залученню нових читачів, кажуть бібліотекарі. Вже рік діє проект «Бібліомістечко», спрямований на організацію сімейного дозвілля. В бібліотеку ходимо, читаємо книжечки, беремо участь у заняттях, відвідуємо дві групи – старшою донечкою з молодшою. Дітки з задоволенням ходять в бібліотеку, мають можливість погратися тут, поки я вибираю їм книжечки. Також самі з задоволенням вибирають книжечки, які їм подобаються, читаємо. Задоволені роботою бібліотекарів, дуже вдячні їм, вітаємо їх сьогодні з професійним святом. Бажаємо їм здоров'я, процвітання, щоб вони мали матеріальне і моральне задоволення своєї роботи. До сімейного читання книгу «Сім'ю, сім'ю в бібліотеку» оформили книжкову виставку для дорослих. Тут література, яка допомагає у вихованні. У рамках свята також відбулася репрезентація книжки дитячої письменниці та поетеси Марти Чопик. Що у книзі з назвою кажуть, що посеред нас, авторка не розповідає, нехай кожен дізнається сам. Хочу, щоб читаючи мої книжки, діти любили. Тата, мама, дідуся, бабуся, всю родину, і весь тваринний світ, і весь все, що нас оточує. І квіточку, і навіть того хробачка, який виліз з землі, бо він якусь роботу робить, бо він зрихлює нам землю, і тоді земля краще родить. Про те, що читати корисно, знають уже й діти. В книжках дуже багато інтересів, і вони розвивають дитячу пам'ять.
Працівники бібліотеки намагалися, щоб цікаво було не лише дітям, а й батькам. Марта Чопик представила на дні сімейного читання виставку під назвою «Жіночі примхи». Усі могли оглянути і навіть одягнути капелюшки, вив'язані письменницею. 2 роки поспіль хмельницька команда працівників Служби безпеки України сильніші у західному регіоні. На 25-х ювілейних спортивних змаганнях у боротьбі за перехідний кубок у цієї команди найвищі результати. Тернопільці на 2-му місці, далі команда з Луцька і останні – рівенчани. Доброю традицією щороку працівники Служби безпеки України зустрічають осінь, де в кількох годинах поєднують спорт, емоції та відпочинок. Це в першу чергу показує підготовку самих працівників Служби безпеки. Я думаю, кому як не їм розуміти, що фізичний гард – це важливо, бути в добрій фізичній добрій спортивній формі, відповідно, нести достойну службу. Програма спартакіади складалася із таких видів – змагання з легкої атлетики, шахів, шашок, волейболу, мініфутболу, кулькової стрільби та настільного тенісу. Команди будуть в кінці нагороджені медалями, грамотами, кубками, але головне це, що є перехідний кубок. Хто в цілому переможе, той буде нагороджений перехідним кубком дружби. Вітаючи переможців, начальник управління СБУ в Тернопільській області Ігор Вінницький зазначив, завдання офіцера – це насамперед захист своєї батьківщини, народу, державних інтересів. Саме для його забезпечення потрібно бути у відмінній формі, вміти долати труднощі та виходити переможцем з найскладніших ситуацій. Ми маємо свою спортивну базу, маємо свій спортивний комплекс управління, який намагаємося підтримувати в належному стані для відповідної підготовки співробітників. Переможці отримали медалі і грамоти. І, звісно, найголовніше – величезний заряд бадьорості та енергії, якої вистачить надовго. На цьому я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Бувайте здорові!